Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Для Луганщини на засоби реабілітації осіб з інвалідністю виділили 8 мільйонів гривень. Рада ратифікувала угоду про закупівлю французьких гелікоптерів для МВС. У Нідерландах житлові будинки друкуватимуть на 3D-принтері. У Містківській сільській раді Сватівського району відтепер працює пункт обслуговування громадян з пенсійних питань. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Тож у 1500 пенсіонерів, які живуть у селі Містки, та 4 найближчих населених пунктах є можливість оперативно отримати якісні пенсійні консультації, не виїжджаючи до райцентру. Нагадаю, на сьогодні пенсійні послуги для жителів Луганської області надаються вже у 33 пунктах віддаленого обслуговування громадян. Луганська область отримала кошти на забезпечення осіб з інвалідністю засобами реабілітації. Про це повідомляє «Восточний фарватер». Міністерство соціальної політики направило майже 8 мільйонів гривень з державного бюджету Луганському обласному відділенню Фонду соціального захисту інвалідів. Вони будуть розподілені серед управлінь соціального захисту населення області для оплати підприємствам-виробникам вартості виданих технічних та інших засобів реабілітації, а також наданих послуг за січень-лютий поточного року. Крім того, місцеві бюджети Луганщини отримали з державної казни субвенцію у розмірі 64,5 мільйонів гривень. Вона призначена на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю тощо. І становить 100% від потреби у таких виплатах на поточний місяць. Верховна Рада ратифікувала угоду між урядами України та Франції щодо офіційної підтримки у створенні єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту. Про це повідомляє ZQA. Сума угоди між країнами складає 551 мільйон євро. 55 нових гелікоптерів допоможуть вирішити питання санітарної авіації, будуть евакуювати людей у горах під час пожеж та повеней. Окрім вертольотів, на базі створеного державного сервісного центру Україна отримає технічне супроводження, сервісне обслуговування інструкторів та техніків, а також навчання, підготовку екіпажів та інструкторів, які надалі будуть самі навчати персонал. Айндховен у Нідерландах може стати першим містом, в якому житлові будинки будуть побудовані за допомогою 3D-принтера. Про це повідомляє Укрінформ. Планується, що вже у 2019 році на ринки оренди з'являться перші такі будинки. Найменші з них, які мають 2 спальні, наразі отримали заявки від 20 родин, охочих за них заплатити. Розробники проекту вважають, що друк будинків на 3D-принтері дозволить вирішити проблему нестачі кваліфікованих будівельників у Нідерландах. Крім того, такий спосіб будівництва значно зменшить витрати, а також завдасть значно меншої шкоди довкіллю шляхом зменшення кількості використання цементу. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.